Але є дещо, чого б варто було повчитися у батьки. Він уперто привчає білорусів до спорту і дбає про здоровий спосіб життя. Приклад подає особисто. Лукашенко на лижах. Лукашенко у хокейному шоломі. Цими кадрами давно нікого не здивуєш. Футбольні майданчики є чи не в кожному білоруському дворі. З початком зими заливають тисячі ковзанок. Це для любителів. А для професіоналів Лукашенко відкрив у Мінську найбільший на континенті льодовий палац. Нам про таке поки лише мріяти. Україна заявляє, що боротиметься за право проводити зимові Олімпійські ігри. Але саме зимові види спорту у нас найбільше занедбані. Про український хокей, який відзначає свій сторічний ювілей. Далі Тарас Корнієнко. Кубок Стенлі Національної хокейної ліги. Головний клубний трофей світу в руках українців. Двічі за останні 6 років він перетинав Атлантику та зупинявся в Києві. 2004-го гравець Тампи Бей Руслан Федотенко та за 2 роки Антон Бабчук із Кароліни привозили Кубок Стенлі до київської ковзанки «Авангард», де дітьми починали свою зіркову кар'єру. Щоправда, захисник Бабчук прилетів до України вже російським легіонером. К сожалению, хокей в то время уже начал как бы угасать в Киеве и в Украине в целом. Поэтому ехать или не ехать, в принципе, такого решения не стояло, потому что, чтобы прогрессировать и продолжать свой карьерный рост, мне нужно было отправиться в Россию. Отримуючи відмінну хокейну школу в Києві, талановиті хлопчики їдуть до сусідньої країни отримувати там атестати спортивної зрілості. Так сталося і з партнером Антона Бабчука по дитячому соколу Миколою Жердєвим. Його батькам, які досі живуть в Україні, тренери у підмосковній «Електросталі» порадили, аби Микола прийняв російське громадянство. Такий талант для своєї країни вони втрачати не хотіли. А так як він совершеннолетній, треба було з кимось прийняти. Значить, приймав він зі мною, з батьків хтось. Значит, я и он приняли гражданство. Ему уже как раз на 16 лет, он уже получил там в нашем посольстве в Киеве, в российском, ему дали этот российский паспорт. Зміна громадянства відкрила Миколі дорогу у професію. В свої 26 він вже зробив блискучу кар'єру. Нині Жердів – лідер атак команди Національної хокейної ліги «Філадельфії Флайерс» із зарплатнею $2 мільйони за сезон. А торік колишній киянин допоміг збірній Росії вдруге поспіль виграти чемпіонат світу. А в Україні, в Кримському Чорноморську, де відпочивають батьки чемпіона, на його честь навіть назвали вулицю. Ну, він коли приїхав, його везли з аеропорту, і йому просто показали ці таблички. От, і він тоді прийшов, говорить, о, впечатляє, нормально. Від такого майбутнього навряд чи відмовляться батьки, діти яких зараз займаються в школі київського «Сокола». Але для цього доведеться змінити прописку. Воротар дитячої команди «Сокола» Дмитро Захарченко в свої 11 вже знає, куди дуже скоро доведеться купувати квиток. В таких країнах, як Америка, Канада, Росія, рівень хокею дуже, дуже високий. Очень много льдовых арен, катков, команд. К сожалению, в нашей стране этого нету. Хокеем Дмитро займається з 5 років. Щодня прокидається о 5 ранку. Тренування у дитячій школі «Сокола» починається о 7. В нормальний час лід здають в оренду комерційним структурам. Інакше ковзанка не виживе. Хокей у нас задоволення не з дешевих. Одна форма коштує від $500 плюс оренда льоду. В борьбі легко, в тяжело в ученні, легко в бою. Але якщо ставити високу мету, гра вартує поломаних ключок. Агенти НХЛ і континентальної ліги ведуть полювання на здібних хокеїстів вже з 12 років. Пропонують вигідні контракти та навчання в найкращих хокейних школах світу. І зарплати у хокеїстів одні з найвищих. Тому батьки Олексія, схоже, вибір вже зробили. І юний голкіпер навряд чи затримається в Києві надовго. Я отдам ребенка, допустим, в другую систему подготовки, потому что ему надо расти, да, профессионально расти. Нинішній стан українського хокею вибору батькам не залишає. Придбаний кілька років тому донецьким бізнесменом Сергієм Тарутою київський «Сокіл» перебивається з хліба на воду. Про ковзанку, на якій доводиться тренуватися хокеїстам збірної України, вже ходять анекдоти. Ну, відключили воду, да, нет гарячої води, є холодна, баня працює, паримося в бані. Обливаємося холодною водою. Українські гравці із заздрістю дивляться в бік сусідньої Білорусі. Там хокей – релігія. Розвиток цього виду спорту Білорусі забезпечує особисто президент Олександр Лукашенко.
Нас догнав та перегнав Європу Лукашенко, відкривши цьогоріч Мінськ-арену, найбільший на континенті льодовий палац. І на це свято хокею виписав з Канади справжніх легенд – Вейна Грецькі та Маріо Лем'є. Автор першої офіційної шайби на Мінськ-арені, відомий український хокеїст Сергій Варламов, вже другий рік поспіль грає за Мінське «Динамо» в континентальній хокейній лізі. Поїхав туди, так і не дочекавшись виплати боргів в київському «Соколі». Полицейр за те, що вбивають хокей буквально, в прямому сенсі цього слова. Ніякої підтримки від правительства, не всі хлопці хочуть приїжджати і грати. Просто ради чого. Довів, що українці мають хокейний талант, Дмитро Христич. Він 12 сезонів віддав національній хокейній лізі та двічі зіграв в матчах всіх зірок НХЛ. Нині легендарний хокеїст допомагає канадцю Дейву Льюісу освоїтись у тренерському штабі збірної України. Наші шанси повернутися в світову хокейну еліту Дмитро оцінює обережно. Після великого спаду, або взагалі ніхто не звертав на хокей України увагу, ми знаходимося там, де ми повинні бути. Стремлення вийти вище, є, звісно, можливості. Я не думаю, що є великі можливості, але все-таки є і шанси є. Тим більше, що в Києві вже є своя НХЛ – нічна хокейна ліга. Нині ця назва більше символічна. А 2002-го перші любительські команди Києва через брак льоду збиралися на матчі саме посеред ночі. Сьогодні нічна ліга поділена вже на три дивізіони та налічує більше тисячі гравців. Ганяють шайбу і прості робітники, і відомі бізнесмени, і навіть професіонали із «Сокола». Почесним президентом ліги вибрали Дмитра Христича. Звісно, це цікава гра. Играть в хоккей, если собираются такие ночные хоккейные лиги, очень много, я так слышал, по Украине, то это прекрасно. Виходить на лід нашої НХЛ і колишній гравець Торонто, Флориди і Калгарі, українець Олександр Годенюк. Прославившись за океаном своєю жорсткістю у баталіях із любителями, Олександр Годенюк волю кулакам не дає. Это, конечно же, супер, когда можно так оторваться в выходной для себя день и опять-таки набраться силы. Енергії положительної на наступаючу неділю. Що таке хокейна бійка, Олександр Годенюк відчув на власній шкірі в поєдинках з найкращими тавгаями, тобто бійцями НХЛ. Майстерність класти суперників на лід він освоїв досконало. Саме головне – збросити перчатки. Ніякої драки не вийде в перчатках. Збрасуються перчатки. Саме головне – поймати суперника за локоть, нейтрализовать его одну руку. Да. Ну и потом эта свободная рука уже идет, она уже является рабочей. Після такого локдауну український хокей піднятися може, однак не за таких умов. Ось ця льодова козанка «Авангард» не бачила ремонту ще з тих часів, коли дітьми сюди прийшли – Федотенко та Христич. Нових льодових арен в Києві не будують. Тож, що доживе український хокей після такого історичного ювілею до своїх наступних, скромніших іменин? Тарас Корнієнко, «Факти тижня».